Зараз хочу вам розказати про часи переможець. Часи механічні, наручні. Корпус їхній зроблений з нержавіючої сталі, покриті кольором золотим. Ремішок зроблений з кожі. Ширина ремішка 2 см. Часи, крім того, що механічні, ще й скелетони, як ми бачимо. От. Ну, заводяться як обично, крутячи доверху. Все, якщо у вас є бажання мати такі часи, у вас є можливість їх придбати. Продаються вони в такій от коробці чорненькій, на подушечці. Заказуйте.